Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я трошки розповім про непересічне значення вегетативного розмноження рослин. От, особливо це в цвітоводстві, тому що є два методи. Вирощування з насіння і вирощування живцями. Да. Так от, для вирощування живцями потрібно проводити черенкування живців і ставити на вкорінення. Існують у кожного свої методики. Ну, от на прикладі гвоздики махрової низькорослої, багаторічної, я зайнявся розмноженням її живцями. І от тільки середина зими, а в мене вже позитивний результат. Перед вами стоїть касета, де я укорінив, майже 100% на живці. І тепер займаюся тим, що висаджую їх вже в ростові вазончики. Ну, от такі вазончики ростові. Я висаджую, беру акуратно, підковирюю живець. І от, як ви бачите, який результат. Вона вже, ця розсада, з таким комом землі, субстрату. Субстрат я використовую універсальний, то на основі торфу українського виробництва. Да. І зараз тепер акуратно висаджуємо її в цей субстрат. Ну, додав я трохи добрив водорозчинних в кожний вазончик. Тепер остається тільки посадити. Потім виставляти буду на стілаж. Температура тут поки що невисока. 5 до 10 градусів, але рослини будуть потихеньку приживатися, вкорінятися. І якщо вже будуть задовільні температури на вулиці, перенесу в сонячну теплицю. Так от представте собі, якщо б це я робив із висівав з насіння, скільки треба було б чекати сходів, поки воно листочки почнуть розвиватися, коріння. А так у мене вже готові рослинки. Вже починають навіть викидувати цвітоноси. Ну, поки що вони на такій стадії, цвітоноси, звісно, я буду удаляти, тому що тут це буде сприяти кущенню, розростанню цієї конкретної гвоздики. Отакі, друзі, справи. Так що я рахую, що мені вдалося досягнути дуже задовільного результату в процесі вирощування вегетативного розмноження гвоздики махрової живцями. Зараз я це все висаджу, тут біля 200 буде рослин, і вже починаючи з настанням теплих днів, гвоздика буде активно куститися, і я думаю, що до середини травня місяця вона вже буде мати хороший товарний вигляд. Так що, друзі, кому подобається моя робота, мої, як говориться,
старання в цвітоводстві. Можна поставити лайки, підписатися на канал, використовуйте мій досвід. Ну, я тут розповідав, що для того, щоб краще вона вкорінялась взимку, я її ставлю на теплий стілаж, де використовую для утеплення простень, електропростень. І от ви бачите, який отримав результат. Фактично, ні одного больної рослини немає. От. А виходить, що стоїть зелена як рута, моя гвоздика. Ну, десь ще вона якась не вкорінилась, я її додатково ще ставлю на вкорінення. А всю, яка вкорінилась, зараз розсажу. Так що, друзі, бажаю всім мирного неба, успіхів у вашому хобі, зайнятті, от, квітами, рослинами, потім чагарниками. В общем, всього найкращого, мирного неба і пока до побачення, на все добре, до нових зустрічей. Jesus.